Гданськ допомагає Україні. Польське місто подарувало Покровську 2 автобуси, які обслуговуватимуть соціальні маршрути. Відлига прийшла, але легше не стало. Покровські комунальники та енергетики все ще усувають наслідки негоди. $5000 на створення сучасного мультифункціонального простору. У всеукраїнському конкурсі «Халі 2.0» Покровська дитяча бібліотека виборола головний приз. Новини з відкритих джерел та пророкування від різноманітних віщунів. Яким джерелам інформації довіряють покровчани, розповімо вже за кілька хвилин. Засіб проти емоційного вигорання. Добропільські активісти організували для своїх колег-волонтерів майстер-клас виготовлення скандинавських гномів. На лобовому склі жовто-синій та червоно-білий стяги, а позаду написи «Гданськ допомагає Україні. Ми з вами». З Польщі до Покровська приїхали 2 автобуси. Керівник громади зазначає, це чергове і дуже потрібне поповнення парку місцевого автотранспортного комунального підприємства. Сьогодні ми дякуємо нашим друзям нашої громади. Це Яцек Бандиківський, фундація «Гданські автобуси і тролейбуси» Мацію Лисицькому. І щира подяка від нашої громади. Впевнений, що ці автобуси будуть в нагоді для перевезення наших соціально незахищених верств населення. Через малу рентабельність приватні перевізники відмовляються обслуговувати соціальні маршрути громади. Отож, це вирішено робити силами нещодавно створеного автотранспортного комунального підприємства. І автобуси, передані поляками, дуже в цьому допоможуть. Надзвичайно важливо те, що дані автобуси обладнані підйомниками, які дають змогу пересуватися маломобільним групам населення. І це суттєво покращить стан перевезення в межах нашої громади. Зараз готують усю необхідну документацію, і вже з першої половини нового року ці автобуси перевозитимуть соціально незахищені верстви населення. Планується, що буде організовано кілька таких маршрутів. Стан транспорту хороший. Ми спілкувалися з водіями, які зробили такий марш-бросок зі Львова к нам, Покровськ. І все пройшло добре, ніяких зауважень немає. Звичайно, ми проведемо чергове технічне обслуговування. Звичайно, ми з відповідними організаціями оцінимо стан для того, щоб пересування в межах громади було безпечним для наших громадян. Нові автобуси полегшать життя багатьох мешканців, стануть з'єднуючим ланцюжком кількох населених пунктів громади. Ми дякуємо нашим польським друзям, взагалі Польщі, яка приймає і наших евакуйованих людей. В нас в Польщі мешкає достатня кількість наших людей з громади, їх дуже класно приймають, файно. І Польща просто як рідний брат надає все можливе, щоб нашим мешканцям було комфортно, зручно і зручно було перенести цю жахливу війну. Сергій Добряк називає цю подію ще одним свідченням підтримки нашої країни у цей страшний воєнний час з боку західного сусіда. Вулиця Ольшанського. Сьогодні черговий день без світла. Тут буквально в повітрі відчувається смуток. Під будинками генератори, людей на вулиці мало. Генератор прийшлося покупати. На роботі син заряджав повербанки, телефони. Такої кількості знеструмлених днів в житті місцевих мешканців ще не було. Маленьким дитинам без світла тяжело. Холодильник відключен, продукти пропали. В другій половині дня всі спостерігають за роботою енергетиків. Вони відновлюють низьковольтну лінію. Є багато роботи залишили? Раз. І в ту сторону. До кінця вулиці. В Покровський контакт-центр з приводу відсутності світла звернулось більше 1800 мешканців громади. І жителі вулиці Ольшанського знають, що вони не єдині без напруги. Надо было опилка деревьев. Мы просили, вот именно, чтобы опиляли деревья наши по улице. Але щоб самим прибрати дерева в черговий день після негоди, ніхто навіть не думає. Говорять, если уберете ветки там от дерева, то будем делать. Если нет, то не будем. Вы не убрали? Нет. А почему? Потому что должны эти убирать, которые спиливают. А коли в останнє у вас була електрика? Ну, когда? На той неділі ще понеділок було, світ був. А потім раз і все. І світа нету.
Тільки за останні 11 днів комунальники ліквідували 13 аварійних дерев, обрізали 57, і роботи тривають. Хочу зазначити, що і ми всі бачимо, що повалено багато стовбів. Це налажує свій відпечаток. Стовби вже їдуть, в буквальному сенсі сьогодні їдуть. І ми силами нашого багатогалузевого комунального підприємства будемо оказувати допомогу по бурінню. Після підготовки ґрунту до встановлення стовпів покровські енергетики будуть прокладати нові лінії. І процес відновлення системи електропостачання в громаді буде тривати ще не один день. Сподіваюся, що день-два наші центральні крупні села і міста наші будуть 100% забезпечені світлом, а ті населені пункти, які, а в нас є населені пункти, які повністю зараз без електропостачання, сподіваюся, що сьогодні, також завтра буде надана ця послуга і буде відновлена. Центральна міська дитяча бібліотека імені Левченка взяла участь у всеукраїнському конкурсі «Халі 2.0» з проєктом «Бібліохаб. Сучасний простір нових можливостей». Згідно рейтингу, серед понад 200 команд саме цей проєкт здобув перемогу. Сьогодні бібліотека імені Олени Пчілки обслуговує понад 2000 читачів, серед яких велика кількість переселенців. У бібліотеці працює читальна зала, абонемент та бібліоняня. Але працівники книгозбірні поставили за мету створити модель нового бібліотечного простору. І з проєктом «Бібліохаб. Сучасний простір нових можливостей» взяли участь у всеукраїнському конкурсі «Халі 2.0». 228 команд ми здобули перемогу і отримали 150 умовних одиниць на придбання канцелярії для проведення майстер-класів, стільців для зручного сидіння наших дітлахів та безротових мишок. Це був лише перший тур конкурсу. У фінал вийшли 60 команд, і Покровська бібліотека – одна з них. 12 грудня у місті Київ ми захистили свій проєкт «Бібліохаб. Сучасний простір нових можливостей». Взяли самий високий рейтинг, самі не очікували, хоча сподівалися. Значну роль у перемозі нашої бібліотеки відіграли дитячі малюнки. Маленькі покровчани зобразили бібліотеку своєї мрії і вразили організаторів заходу. Нашу бібліотеку вони зобразили як такий простір миру, де їм комфортно, де вони, мабуть, забувають про такий тяжкий, жорстокий світ, який навколо них. Розділивши бібліотечний простір площею у майже 300 квадратних метрів на декілька зон, у книгозбірні створять відокремлені локації – сіті-бук, бібліогейм, лаунж та інтерактивно-інформаційний куточок. На це й спрямують $5000, виграних у грантовому проєкті. Плануємо витратити їх на нове сучасне обладнання, звісно, на оргтехніку і обов'язково на українські книжки сучасні, дитячі, для різної вікової категорії, бо книжок нам дуже не вистачає. Також бібліотечний фонд планують поповнити книгами, надрукованими для слабозорих людей. Завдання бібліохабу – розширити формат роботи, об'єднати різні групи користувачів, аби прискорити адаптацію вимушено переміщених осіб в нових умовах, як приймаюча громада. Покровськ майже безсонячний. Останній місяць 2023 року різний. І люди, що біжать кудись у справах, кажуть нам, що планів не будують, а про майбутнє думають самостійно, опираючись на інформацію з відкритих джерел. Читаємо, дивимося, звісно, не без цього. Чекаємо перемоги. Що дивитесь, що читаєте? Все. Як навчали в інституті по предмету політологія, треба черпати інформацію з різних джерел. Доступ до інформації в нас не обмежений. На вулицях майже немає людей, що не слідкують за подіями не тільки через переживання моменту, а й через джерела інформації. Новості, місцеві новості. Все. Більше нічого такого. З новин черпаю, з соцмереж. Взагалі, мабуть, средства масової інформації, якісь групи, телеграм, інстаграм. Ну, телебачення дивлюсь дуже рідко. І підсумку почутого кожен готовий робити сам. При цьому доволі часто на наших вулицях зустрічаються і ті люди, що черпають інформацію з обмеженої кількості джерел і які живуть виключно моментом. Дорога моя, я живу, знаєте, де? На соприкосновенні воєнних. Це ми раз у місяць приїжджаємо сюди отримати пенсію.
за 70 километров. Вот. Информацию только радио. У нас ни света нет уже 2 года. Вот. Так что информацию какую? Это кто люди, что скажут, что если радио маленькое послушаешь, то вся информация. У пані Ніни мало часу. Вона заплатила 550 гривень, аби приїхати в Покровськ і потім повернутися назад. Треба пенсію отримати та продуктів і ліків на місяць купити. Все життя підпорядковано бажанню вижити. І тут, мимоволі, шукаєш гарні прогнози свого майбутнього. Гадалка, астролог, вірите, ні? Вірим, ну куди діватися? Зараз усім увіриш. Що говорять, то і віриш. І той, хто сам до гадалок не ходить, але не засуджує тих, хто їм довіряє, каже, чому б і ні. Якщо людина вірить в щось вище, що вона не може пояснити, їй це допомагає, я думаю, це правильно. Зараз треба думати про ментальне здоров'я, про свою психіку в першу чергу. Якщо гадалка тобі скаже, що все буде хорошо, ти такий, ну хорошо, піду ще задоначу на ППО. Да, це непогано. Якщо зайти в Google і почати писати щось на кшталт «Як гадалки пророкують закінчення війни в Україні», неочікувано буде запропоновано більше 500 різних відео та описів. Така ж картина ще з більшою кількістю знавців майбутнього в Ютубі і в будь-якій соціальній мережі. Ось приклад минулорічного відео. Вернуть ли жителям Донецької області газ до отопительного сезону? Нет. Можна знайти прогнози по містам та по всій Україні загалом. Гадалки на картах Таро впевнено кидають розклад про майбутнє. Небезпека є, але все рівно Покровськ буде відроджуватись. Не дивлячись ні на що, Покровськ буде українським завжди. Невідомо широкому загалу знавці майбутнього не довіряють тим, хто постійно піариться. Вони самі знають, що далі буде. Я сама гадаю і сама собі вірю. Так що я на себе надіюсь. Так, і що ви там, якщо можете сказати нам, що нагадали про майбутнє, про наше? Майбутнє, я думаю, все буде отлично, все буде добре. Я так чувствую, тому що у мене причувствие отлично. Більшість опитаних покровчан запевняють, що не стежать за прогнозами віщунів. Ні. Ні. Ми бережемо здоров'я. І нерви теж. Але зустрічаються на наших вулицях і суцільні фаталісти. Я вірю в судьбу. Можна сказати так. Це як? Ну, якщо можна так розшифрувати. Ну, у кожного своя судьба, можна так сказати. Комусь везе в чомусь, комусь не везе. Чим гірше живеться і чим вищий рівень тривожності, тим більше з'являється гадалок та віщунів. Покровчани ж, принаймні ті, з ким ми поспілкувались на вулицях міста, воліють дочекатися свого майбутнього без пророкувань. Волонтери теж заслуговують на відпочинок, але навіть дозвілля у активістів проходить з користю та творчістю. Громадський простір репосту «Добропілі» став справжньою майстернею з виготовлення новорічних гномів. Рада вітати вас на майстер-класі з виготовлення скандинавського гнома. Громадська організація «Твори Добропілля» вже 2 роки займається гуманітарною допомогою у Добропільській громаді. За цей час тут сформувалась спільнота з майже 30 волонтерів, які постійно беруть участь у реалізації гуманітарних проєктів. Волонтери перші починають, волонтери перші вигорають. І через війну, ну саме те, що зараз відбувається, я розумію, що все ж таки всі втомилися і потрібно перезавантаження. І в нас є нагода зібратися, попрацювати вже іншому ключі, з задоволенням зробити якісь іграшки, подарунки. Організаторка майстер-класу Людмила Діденко виробляє досить складні і великі іграшки. Для заходу ж обрала скандинавського гнома. Це досить ефектна іграшка, але не складна у виготовленні. За 2 години, пояснюючи, показуючи і приклад, да, ти можеш до кожного підійти, пояснити, як саме це робити, якщо це не зрозуміло, якщо люди роблять це перший раз. Отримали безліч позитивних емоцій, і от такі красунчики в нас вийшли. Робота супроводжувалась дружніми жартами, цікавими розповідями і душевним теплом, якого так бракує у повсякденних справах. Піймала себе на думці, що я зараз працюю і не думаю про новини, не читаю новини і взагалі відпочиваю думками. Гномика я поставлю під ялиночкою, ну, сподіваюся, що він буде мене радувати. Я це роблю вперше і мені дуже сподобалось. З голкою дружу, з нитками, дуже було цікаво зробити такого гномика. Дуже відпочиваєш в такій компанії, коли розуміють люди тебе, ти розумієш уже людей.
Цього тижня волонтери організації «Твори Добропілля» починають новий гуманітарний проект. Тому підтримка, натхнення на працю і сили їм точно стануть в нагоді.